В ніч на сьогодні росіяни завдали чергової масованої ракетної. Точніше, дронової атаки по території нашої країни атакували в першу чергу столицю. Сили протиповітряної оборони знищили понад три десятки російських безпілотників. Чергове зазначається, що на Київ дрони заходили як поодинці, так і групами, причому з різних напрямків. Напад відбувався хвилями. Безпілотники заходили на місто на різних висотах. При цьому як на дуже низьких, так і на висотах. На високих усе для того, щоби. Ускладнити роботу нашу нашої системи протиповітряної оборони загалом повітряна тривога в місті тривала 8 годин, і зараз в цю мить відбувається черговий наліт ворожих безпілотників. Попередня їхня атака, якщо її можна так назвати, це та що ранкова нічна і ранкова. Внаслідок злагодженої роботи протиповітряної оборони та інших складових сил оборони в повітряному просторі над Києвом і на підступах до міста е, збито або знешкоджено понад три десятки російських безпілотників. Точну кількість їхню і тип дронів оприлюднять повітряні сили трохи згодом, тому що буквально у ці миті е, триває чергова хвиля російської атаки. Внаслідок першої атаки російських безпілотників, ударних в шести районах міста зафіксовано падіння уламків, пошкоджено житлові і нежитлові будівлі. Виникли пожежі, які були оперативно ліквідовані. Станом на зараз відомо про двох постраждалих. Їхньому життю загрози немає. Крім того, внаслідок нічної дронової атаки вже в Одесі. Також пошкоджені житлові будинки, машини і газопровід. На цю мить відомо про одного постраждалого мешканця. Про це повідомив голова Одеської ОВА Олег Кіпер за його словами. Окупанти атакували Одесу ударними безпілотниками через падіння уламків пошкоджено фасад із кління поверхового житлового будинку, 14 припаркованих автомобілів і газопровід без загоряння. Також постраждало скління двох поруч розташованих п'ятиповерхівок. Тим часом, і на цьому фоні, поки росіяни атакують територію нашої е, країни і роблять це абсолютно щодня. Нагадаємо собі, що, наприклад, за жовтень, взагалі, був тільки один день, коли росіяни не використовували свої повітря. Ні, загрози для атаки на територію нашої країни, і це було 14 число. Світ живе у світі. Відбуваються насправді важливі події, від яких залежимо. І ми, як відомо, вчора Дональд Трамп став президентом за нашим часом, звісно, президентом вдруге Сполучених Штатів. І на цьому фоні наш президент Володимир Зеленський ще раз привітав Дональда Трампа із перемогою на виборах президента США. І у цьому контексті він згадав знамениті слова Рональда Рейгана: мир через силу. Як каже президент, це особливий день і у всьому світі одна новина привертає усю увагу. Абсолютно переконливий результат виборів у Сполучених Штатах. Чітке лідерство президента Трампа я його вітаю з цією перемогою. Зеленський каже, що йому надзвичайно важливо було чути слова Трампа. Мир завдяки силі, які він промовляв під час свого минулого президентства у 2016 з 2016 по 2020 роки. Наш президент вважає, що від такої політики Америка і увесь світ точно і абсолютно виграють. Не даремно, як каже Зеленський, так часто тепер згадують Рональда Рейгана: люди хочуть упевненості, хочуть свободи і хочуть нормального життя. На переконання Зеленського Україні потрібна саме сильна Америка і сильні союзники в цілому. При цьому президент додав, що після його зустрічі з Трампом у Сполучених Штатах. Їхні команди мають взаємодію. Тоді вони говорили про оборону, економіку і, відповідно, майбутнє після війни. каже, ми маємо потенціал для міцної співпраці. Це те, що зробить і Україну, і Америку, і вільний світ більш успішними. Не лише наш президент привітав Дональда Трампа, президент Сполучених Штатів у. Джо Байден у телефонній розмові привітав Дональда Трампа з перемогою на президентських виборах. У розмові з ним Трамп Байден наголосив на важливості плавного переходу влади і роботи під над об'єднанням країни після виборів. Серед іншого, в Білому домі ага, наголошують на тому, що. Байден також запросив Трампа зустрітися з ним у Білому домі. і Співробітники апарату узгодять конкретну дату найближчим часом. Зрештою, вони про це мають домовитися, і про це вже пише міжнародна преса. Крім того, чинний президент Сполучених Штатів провів розмову із віце-президенткою Камалою Гарріс, Привітав її з історичною кампанією. Як відомо раніше, вона також телефонувала Дональду Трампу. і Привітала його з перемогою на виборах президента США. Вона е загалом визнала свою поразку сьогодні. Ще сьогодні вже стало відомо за нашим часом, що і зверталася до своїх виборців із промовою. Представник Гарріс додав, що у телефонній розмові із республіканцем Дональдом Трампом важливо об обговорювалося зрештою теж саме що із. Байденом, а саме важливість мирної передачі влади і президентства для усіх американців. Байден загалом також прокоментував поразку віцепрезидентки Камали Гарріс на президентських виборах, визнавши, що вона вступила в перегони за надзвичайних обставин. Насправді каже: Америка побачила Камалу Гарріс, яку я знаю і якою глибоко захоплююся. За надзвичайних обставин вона взяла на себе відповідальність і очолила історичну кампанію. Яка втілила те, що можливо, якщо керуватися сильними моральними принципами і чітким бажанням нації, принаймні на цей момент, доки Дональд Трамп і Джо Байден не зустрілися. Всі діалоги будуються на тому, щоб мирно передати владу і відповідно працювати як один президент для усієї американської нації і для різних її представників. Але ми розуміємо, насправді, що від виборів у Сполучених Штатах залежить надзвичайно багато і не лише в самих сполучених штатах, але й в країнах їхніх друзів та партнерів. І Україна серед числа загалом цих держав. Тому для нас також важливо чого очікувати. Від сполучених штатів, бо поки що чіткої думки про це не існує. Продовжимо насправді говорити про президентство Трампа, тому що президент Франції Еммануель Макрон поговорив телефоном із Дональдом Трампом на тлі його перемоги на виборах у Сполучених Штатах. Загалом говорили вони цілих 25 п'ять хвилин. Повідомляють журналісти е з Єлисейського палацу Макрон і Трамп висловили бажання працювати для повернення миру і стабільності в умовах. Великих міжнародних криз, які тривають, це була цитата. Голова французької держави також підкреслив важливість ролі Європи і сказав Трампу, що готовий продовжити цю розмову і працювати разом над спільними питаннями, зокрема і війни в Україні і на Близькому сході після інавгурації республіканця. Розуміємо, що це має відбутися після 20-го числа. Макрон, одним із перших насправді в європейському союзі, привітав Трампа з перемогою. На виборах американського президента, які відбулися 5-го числа, що можливо, CNN написали про те, що одразу після програшу Камали Гарріс, Дональду Трампу деякі демократи покладають відповідальність за цей програш в першу чергу на Джо Байдена. Відповідальність за програш на Байдена покладають навіть у кампанії віце-президентки. Як каже один зі співрозмовників, яким з яким вдалося поспілкуватися журналістам CNN, Байден буде нести велику відповідальність за це, і чесно кажучи, він повинен. Для багатьох вина Байдена за повернення Трампа до Білого Дому стає корінням у рішенні балотуватися на другий термін, замість того, щоб виконати свою передвиборчу обіцянку 2020 року, тобто бути перехідним президентом і перехідним мостом. Якби Байден вирішив не балотуватися, принаймні як вважають в кампанії Гаріс, представники в кампанії Гаріс, як вважають деякі представники демократів. Якби Байден вирішив не балотуватися на наступні чотири роки у Білому домі, то відбулися б серйозні демократичні праймеріс, на яких було б обрано наступного кандидата від партії. А разом із тим, і час для цього кандидата на організацію та проведення власної кампанії. Натомість рішення президента залишитися у перегонах, не зважаючи на занепокоєння багатьох демократів. Щодо його віку, щодо його здатності і надалі е керувати країною. Щодо його ефективності методів, це все призвело до того, що Байден був змушений вийти з перегонів лише за кілька місяців до дня виборів. Не залишило, і це відповідно це рішення. Не залишило Гарріс жодного іншого вибору, окрім як вести незвично урізану кампанію. Партія також не отримала, вирішила перепрошую, не отримала можливості вирішити. Як нарікає цей посадовець, чи була віцепрезидентка насправді найсильнішим кандидатом, якого можна було би висунути проти Трампа? Зрештою, кількамісячний спринт, як вони це називають, Камали Гарріс до дня виборів, був кампанією Байдена. І з на чолі у списку. Це була кампанія Байдена з новими плакатами. Але важливим нюансом у всій цій історії є той факт, що в історії немає, якби немає різниці, якою була би. Кампанія Гаріс, якби Дональд, якби точніше, Джо Байден не висувався на другий президентський термін. Немає різниці, які були б фінансові витрати в Камали Гаріс, якби Байден не висувався на другий президентський термін. Немає абсолютно жодної різниці, тому що на цю мить президентом є Дональд Трамп. Трамп все, що було, якби. Залишилося в минулому, тому треба працювати над тим, що є у теперішньому, тому що важливо тільки це, оскільки минулого змінити не можна на теперішнє можна вплинути а майбутнє а на майбутнє повпливати, то відповідно працювати їм доведеться з цією адміністрацією. Як вони це робитимуть, зважаючи що. Сенат тепер республіканський, а палата представників залишається поки що під питанням, але скоріше за все також перейде під контроль республіканців. Це питання відкрите, але те, що деякі європейські лідери, деякі європейські політики вже починають працювати з Дональдом Трампом, і не тільки європейські, насправді. Це вже доконаний і відкритий факт, як, наприклад, те, що прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан повідомив про великі плани на майбутнє після того, як телефоном поговорив із Дональдом Трампом. Орбан розповів, що вперше поговорив з Трампом одразу після президентських виборів у Сполучених Штатах, і каже: дзвінок з Мара Лаго щойно мав першу розмову із президентом Трампом після виборів. У нас великі плани на майбутнє, як відомо. Віктор Орбан першим у європейському союзі привітав Трампа з перемогою на президентських виборах, не чекаючи на офіційні результати. Тож він заявив про потребу нової європейської стратегії щодо України. Ця нова стратегія за словами Віктора Орбана передбачатиме. Політику зменшення допомоги для нашої країни, тому що без допомоги сполучених штатів Європейський Союз це на думку Віктора Орбана не зможе підтримувати свій провоєнний курс, як це називає Віктор Орбан. Зокрема, що дуже важливо, Трамп уже починає працювати з деякими лідерами, з деякими партнерами, і звісно, не оминув він увагою і телефонної розмови зі своїм південнокорейським. Колегою Юн Сук Йолем, з яким, до речі, не так давно говорив також і наш президент Володимир Зеленський в контексті відправки північно-корейських військових на територію Російської Федерації. Серед іншого, Дональд Трамп і Юн Сок Йоль підняли питання розгортання військ КНДР на території Росії для допомоги у війні проти України. За даними агентства Йонгап 에, під час розмови Йоль привітав Трампа із переконливою перемогою на президентських виборах. Вони обговорили зв'язки між країнами в галузі безпеки, економіки і глобальних питань. За словами південно-корейського посадовця, Юнь, Юн і Трамп обговорили ситуацію в північній Кореї, включаючи нещодавні ядерні розробки, запуски ракет, і розгортання військ на території Російської Федерації, які беруть безпосередню участь на території. Росії у війні проти нашої держави, і що важливо у цьому контексті, видання Reuters із посиланням на представників Пентагону написали про те, що керівництво Сполучених Штатів адміністрація Білого Дому прекрасно ознайомлена і усвідомлена із тим, що північно-корейські війська вже мають перші бойові зіткнення із силами оборони в Курській області. Але повернемося до розмови Трампа із його південнокорейським колегою. Зазначається, що під час цієї розмови. Дональд Трамп акцентував, що Сполучені Штати прагнуть співпрацювати з південною Кореєю у суднобудівній промисловості, зокрема у морському кораблебудуванні, експорті, ремонті і технічному обслуговуванні. В офісі лідера Південної Кореї зазначили, що вони також домовилися провести особисту зустріч найближчим часом, коли саме поки що конкретної дати немає, але поділилися думкою, що їм необхідно обговорити ці питання особисто і домовилися зустрітися якомога раніше. Коли зможуть призначити дату і відповідно місце, тим часом цікаво, що публікація вийшла насправді на російських виданнях. Видання Вьорстка повідомляє, що очільник Кремля Владимир Путін привітав Дональда Трампа з перемогою на президентських виборах, але зробив це неформально. Представники російської влади і еліти, зокрема Путін, привітали Трампа, але зробили вони це не офіційно, а через знайомих. Принаймні так стверджує один із співрозмовників журналістів, який обіймає от високу посаду в парламенті. Раніше прес-секретар російського диктатора Дмитрій Пісков коментуючи це питання, заявляв про те, що він поняття не має, чи буде Путін вітати Трампа, оскільки той очолює недружню країну за словами цього джерела. Привітання передали і глава так званого МЗС Сергій Лавров, і заступник голови Радбезу Дмитрій Пісков, точніше Медведєв, перепрошую, і голова правління. Збіра Герман Греф і відповідно спікери Палати парламенту. Там е, загалом ціла пачка привітань полетіла на фоні того, що цікава публікація вийшла від російського МЗС, як тільки вони дізналися про перемогу Дональда Трампа на е, виборах президента США. Марія Захарова заявила про те, що Росія жорстко це була цитата, і відповідно непохитно дотримуватиметься своїх цілей у так званих СВО. Відповідно, тільки на якщо і плануються якісь переговори, чи адміністрація нового президента в майбутньому плануватиме якісь переговори чи запрошення Росії за стіл переговорів. То відповідно це має статися тільки на умовах Російської Федерації. Але і оцю інформацію про неформальні привітання підтвердив журналістам і близький до Кремля співрозмовник. За його словами, вітання передали по лінії російського МЗС. Джерело констатувало, що у головних представників російської влади є стосунки з новим президентом, які Кремль хоче підтримувати, оскільки у Москви на Трампа є певні надії. У російської еліти Зацитую вам, цей уривок є надія на те, що після перемоги Дональда Трампа на виборах у Сполучених Штатах відносини Вашингтона і Москви можуть покращитися, а підтримка України стане меншою. Через це кращим стане і становище російських військ на фронті. Принаймні, так вважають представники російської політики. Однак поки не зрозуміло, яких саме кроків чекають від Трампа у Кремлі. Принаймні, це так узагальнює видання загалом цю позицію, але нагадаємо собі, що. CNN із посиланням на кількох співрозмовників на свої неназвані джерела писали про те, що план перемоги або план вирішення, навіть правильніше буде сказати план вирішення або врегулювання ситуації. З російсько-українською війною, який пропонує Дональд Трамп і відповідно його команда, він може бути неприйнятним для Російської Федерації, тому що ми всі звикли говорити про те, що теоретично це неприйнятно для нас, це неприйнятно для наших партнерів. Це тільки підіграє на руку Кремлю. Але я нагадаю, що це все обговорення плану Джей Ді Венса, а не Дональда Трампа. Дональд Трамп публічно свій план не озвучував. Він говорив певні тези, які він планує зробити, і які кроки він планує зробити. Але Конкретизованих деталей цього плану його насправді немає, і як він виглядатиме, відповідно, ніхто абсолютно не знає, принаймні, поки що. На сам кінець цієї інформаційної години я нагадаю, що у 24 го каналу є. Збір це збір на 358 тисяч гривень, і ці гроші підуть на купівлю генератора, екофлоу і дрона для 214-го батальйону «Обфори», які стоять на Курахівському напрямку і виконують насправді надскладні завдання, зокрема відбиваючи російські постійні штурми. Генератор і екофлоу дозволить за, за, дозволять завжди залишатися їм на зв'язку, заряджаючи свої рації, дрони до батареї до дронів, заряджаючи врешті-решт свої телефони, тому що це теж важливо. Ну а дрон Може наводити, коригувати, спостерігати і моніторити ситуацію на полі бою. Reuters із посиланням на двох американських посадовців пишуть, що північно-корейські війська вперше були задіяні у бойових діях у Курській області Російської Федерації. Один із посадовців, який говорив на умовах анонімності, сказав, що вони брали участь у боях 4 листопада. Вони не сказали, чи були втрати з боку північної Кореї. І не надали жодних подробиць про бойові дії. Президент Володимир Зеленський заявив у вівторок, що перші бої між українськими військовими та північнокорейськими солдатами відкривають нову сторінку нестабільності у світі після того, як міністр оборони України заявив, що відбулося невелике зіткнення раніше. Цього тижня Пентагон уже заявляв про те, що у Курській області перебуває щонайменше 10 тисяч північнокорейських військових, додавши, що загалом. На території Російської Федерації перебуває від 11 до 12 тисяч військових. При цьому, за даними нашого головного управління розвідки Міністерства оборони України, Росіяни навчають цих військових північнокорейців і комплектують їх різноманітним озброєнням, в тому числі АК 12 різноманітними протитанковими системами. Дають їм пристрої нічного і прилади нічного бачення а також за деякими оцінками намагаються із них зробити операторів безпілотників для того, щоб ті управляли FPV-дронами. До слова міністри закордонних справ країн Великої Сімки і трьох ключових країн союзниць заявили, що вони серйозно стурбовані розгортанням північно корейських військових на території Російської Федерації, і відповідно. На цей момент вони працюють над спільною відповіддю на цю ситуацію. Окрім членів Великої Сімки, Сполучені Штати, Японія, Італія, Британія, Німеччина, Франція, Канада і ЄС заяву також підписали Південна Корея, Австралія і Нова Зеландія. Міністри заявили, що висловлюють серйозну стурбованість у зв'язку із розгортанням військ КНДР на території Російської Федерації, які можуть бути використані на полі бою. Проти України, але вони вже використовуються, і ці дані є в американців. Ці дані є в української розвідки, і ці дані є в бригад українських, які беруть безпосередню участь у боєзіткненнях із північно-корейськими військами. До речі, з'являлися перші уже повідомлення про те, що ці зіткнення були не поодинокими, не невеликими, як казав міністр оборони. А уже Конкретні зіткнення, в яких загинуло доволі багато північно-корейських військових. Оскільки це не офіційна інформація, то відповідно даних про те, скільки їх вже вдалося ліквідувати на полі бою в Курській області, поки що невідомо. Але будемо сподіватися, що найближчим часом ця інформація з'явиться для того, щоб офіційно донести її до наших друзів і партнерів, які поки що висловлюють свою. Е Стурбованість і всеосяжне занепокоєння цією ситуацією. Кілька тисяч, як кажеться у заяві військових КНДР були розгорнуті на Росії. Пряма підтримка КНДР агресивної війни Росії проти України. Окрім демонстрації відчайдушних зусиль Росії компенсувати свої втрати, означатиме небезпечне розширення конфлікту, що матиме серйозні наслідки для миру і безпеки у Європі та в Індо-Тихоокеанському регіоні. Міністри при цьому зазначають, що вони найрішучішим чином засуджують посилення військової співпраці Росії і Північної Кореї включаючи незаконну закупівлю Росією північнокорейських балістичних ракет, міністри при цьому закликали КНДР припинити надавати допомогу Росії у її загарбницькій війні. Одразу скажу, чому це неможливо, тому що Північна Корея страждає від голоду. Це доконаний факт, і відповідно, росіяни платять за балістичні ракети, платять за артилерійські снаряди і платять за живу силу північної Кореї рисом. Так, є співпраця в передачі деяких технологій. Так, є навчання за деякими даними, наприклад, північно-корейських пілотів на літаках Російської Федерації, але левова частка надходжень до північної Кореї це рис. За даними ГУР. Наша, точніше, наші вороги росіяни заплатили рисом за всі ці е, знаряддя для війни, в тому числі за живу силу. Йдеться про 600 або 700 тисяч. Тон рису для північної Кореї в обмін на балістику, в обмін на снаряди і в обмін на живу силу. Наразі йдеться про потужності до 13 тисяч північно-корейських військових, які перебувають на території Російської Федерації. Але міністри підтвердили відданість підтримці України і заявили, що працюють із міжнародними партнерами над скоординованою відповіддю на цей новий розвиток. Подій будемо сподіватися на те, що цей новий розвиток подій насправді відбудеться якомога швидше. Чому? Тому що північно-корейські війська насправді на місці не стоять. Вони продовжують наступати, вони продовжують боєзіткнення із нашими силами оборони, і поки що йдеться виключно про Курську область. Аналітики ІСВ припускали, припустили точніше, які російські кораблі і корвети в Каспійському в Каспійському морі. Могли бути пошкоджені українськими безпілотниками 6 листопада. Загалом, це вперше Українські сили завдали удару по російській військово-морській базі у Каспійську в в Республіці Дагестан, пошкодивши кілька ракетних кораблів Каспійської флотилії Російської Федерації. Зазначається, що українські безпілотники завдали удару по військово-морській базі, пошкодивши фрегати класу Татарстан і Дагестан. Можливо, кілька корветів класу буян, які стояли поруч. Разом із тим, як ідеться у звіті, глава Республіки Дагестан Сергій Міліков заявив 6 числа, що російські війська збили український безпілотник над Каспійськом, не уточнивши при цьому, які це мало наслідки. І якщо він мав на увазі конкретно оцей безпілотник і конкретно оце відео, ну то це не збиття. Це йдеться про чітке влучання з цілком конкретними наслідками для кораблів, тому що супутникові знімки опубліковані за 6 -е число. Вказують наймовірну на присутність трьох російських кораблів класу боян, двох кораблів класу Боян М, одного корабля класу Тарантул, одного корабля Гепард і одного корабля класу «Каракурт» які стояли там в день удару у порту Каспійська. Хоча цих знімків, на думку аналітиків, недостатньо для ідентифікації пошкоджень кораблів або пошкоджень військово-морських причалів. Знімки, тим не менш, з прив'язкою до місцевості, опубліковані за шосте число, показують, що безпілотні літальні апарати завдали ударів по портовій інфраструктурі в каспійську, і це підтверджений факт. І жодного збиття з боку Російської Федерації, як вони це називають, абсолютно не було. Росіяни звикли применшувати чи прибільшувати словом не говорити правди. На сам кінець я нагадаю стосовно ще північно-корейських військових, ми теж зачіпали цю розмову і приділили їх достатньо багато часу в контексті участі військ НДР на фронтах. Так от розвідувальне співтовариство Міністерства оборони Великої Британії вказали, що північно-корейські війська, які будуть залучені до бойових дій. Проти України матимуть проблеми із сумісністю з російськими силами і використанням техніки. Загалом близько 10 тисяч військовослужбовців КНДР уже перебувають на території Росії, а деякі з них майже напевно розгорнуті в Курській області, як пишуть британські розвідники. Російські і корейські війська майже напевно постануть перед труднощами оперативної сумісності, якщо раніше не проводили військових навчань, а скоріше за все не проводили, тому що The Wall Street Journal Написали про те, що Кім Ін надіслав відносно молодих, мало підготовлених військових, щоб з них уже зробили солдатів, які матимуть участь і досвід у бойових діях на території Російської Федерації. Тому участі в спільних військових навчаннях не було. І як розгортатиметься і розвиватиметься їхня співпраця з російськими окупантами, це все зможе показати лише час. Китайський лідер Сі Цзінпін провів телефонну розмову із. Дональдом Трампом, який переміг на виборах президента у Сполучених Штатах, про це телеканалу CNN повідомили два анонімних джерела, і в телефонній розмові, як стверджується, СІ привітав Трампа з перемогою на виборах. Хоча, до речі, офіційно цього дзвінка не підтверджувала жодна зі сторін, тобто ні Китай, ні Сполучені Штати. Але в Китайському МЗС раніше заявили, що поважають вибір американського народу і відповідно. На фоні всього цього також і російське видання Вьорстка повідомляло, що Владимір Путін також неформально висловлював вітання Дональду Трампу з перемогою на президентських виборах, хоча він не робив цього особисто, а передавали через посередників, скажімо так, ці привітання у російському міністерстві закордонних справ. Якщо повернемося до Китаю, то у як пишуть Reuters із посиланням на Свої джерела пишуть про те, що китайський юань і фондові ринки різко впали, оскільки президентство Дональда Трампа і республіканський контроль над Конгресом США загрожує посиленням напруженості у питаннях торгівлі і технологій із Китаєм. Китайський індекс блакитних фішок CSI 300 зменшився на піввідсотка у той час, як гонконгський індекс. Який більше відображає настрої іноземних інвесторів впав на майже 2,5%. Акції китайських технологічних компаній, які котируються на гонконгській біржі, знизилися в цілому. А гігант електронної комерції GD.com і Alibaba знизилися на 4% Кожна президентські вибори в Сполучених Штатах матимуть значний вплив насправді на економіку та ринки капіталу в Китаї, як пише Reuters. у рамках своєї кампанії з американського виробництва Трамп пообіцяв своїм виборцям, що запровадить тарифи на товари із Китаю на рівні 60% або більше таким чином іноземні інвестори швидше за все займуть захисну позицію щодо будь-яких активів пов'язаних із Китаєм. Китайський фондовий ринок перебуває в процесі відновлення насправді після багаторічного спаду, оскільки влада обіцяє розв'язати проблему слабкого споживання і спаду у секторі нерухомості. Індекс CSI 300 виріс більш ніж на 20% з 23 вересня, коли Пекін почав впроваджувати заходи зі зниження ставок і стимулювання економіки. Під час першого президентства Трампа юань ослаб приблизно на 5% відносно долара під час першого американського точніше, під час першого раунду американських тарифів на китайські товари у 2018 році ще і впав відповідно ще на 1,5% через рік після ескалації торгової напруженості. Це було в 2019 році, і ця торговельна напруженість трималася до самого кінця. Президентства Дональда Трампа, але це ще насправді не єдині новини від е, з Китаю стосовно їхніх ринків, тому що знову ж таки Reuters в порівнянні із тим, що вони пишуть про фондові ринки, які падають, так вони так само пишуть про те, що в жовтні, наприклад, китайський експорт зріс найшвидшими темпами за останні два роки, оскільки заводи поспішали вивести запаси на основні ринки в очікуванні подальших тарифів з боку Сполучених Штатів та Європейського Союзу. Це якраз вони робили до того, як Дональд Трамп офіційно стане президентом Сполучених Штатів минулого місяця. Вихідні поставки з другої за величиною економіки світу зросли на майже 13% у річному обчисленні, що перевищило прогноз зростання, який мав бути у вересні. Прогнозували зростання від 2,5% до 5,5%, а вийшло майже. 13%, якщо точно, то 12,7%. імпорт впав на майже 2,5% в порівнянні з очікуваним падінням в півтора, ставши негативним вперше за 4 місяці. Профіцит торгового балансу Китаю минулого місяця зріс до. 95 мільярдів доларів в порівнянні з, зі схожими показниками, насправді, які були у вересні, минулого минулого місяця експорт Китаю до Сполучених Штатів зріс на 8,1% в річному обчисленні, тоді як вихідні поставки до Європи підскочили на майже 13% за той самий період. Переконлива перемога Дональда Трампа на президентських виборах у Сполучених Штатах привернула увагу до його передвиборчої обіцянки запровадити як відомо. Тарифи на китайський імпорт, що перевищуватимуть 60%. тобто 60 – це мінімум, який обіцяє Дональд Трамп. І ймовірно, це зможе призвести до переміщення запасів на склади на експортному ринку Китаю. Тарифна загроза Трампа лякає китайських власників фабрик і чиновників, адже на кону щорічні поставки на суму приблизно в 500 – Мільярдів доларів, а торговельна напруженість із європейським союзом, який минулого року імпортував китайських товарів на суму 466 мільярдів доларів, ще більше на цьому фоні посилилася. Експортний імпульс був єдиною світлою плямою, як пишуть Reuters для економіки, яка переживає труднощі, оскільки довіра домогосподарств і бізнесу була підірвана тривалою борговою кризою на ринку нерухомості. Відповідно, акцентують. Увагу журналісти на тому, що з президентством Дональда Трампа економічна ситуація може ще більше погіршитися, тому що втрачаються насправді величезні гроші, і ця втрата відбувається не лише в Сполучених Штатах, але й в Європейську. Союзу, тому що скоріш за все Дональд Трамп ставитиме своїм європейським друзям і партнерам певні ультиматуми стосовно торгівлі і стосовно мит на китайські товари. Наш президент відвідає Угорщину, де візьме участь у саміті європейської політичної спільноти. Зеленський зазначив, що це буде в Будапешті на саміті європейської політичної спільноти, і їде він туди на запрошення прем'єр-міністра. Головуючої на цей момент у Європейському Союзі Угорщини Віктора Орбана і відповідно запрошення своє також надіслав для нашого президента президент Європейської ради Шарль Мішель. Каже: Я дякую за запрошення, і ми будемо обговорювати безпекові виклики у Європі, а також нові можливості для усіх партнерів. Буде низка зустрічей, низка домовленостей із європейськими лідерами. Більшість європейських держав, які. Як повідомлялося, вирішили взяти участь у саміті європейської політичної спільноти. Хоча раніше вони були е висловлювали, скажімо, так, пропозиції бойкотувати через це скандальні зовнішньополітичні витівки Віктора Орбана. Я зауважу, що Зеленський не відвідував Угорщину з початку повномасштабного російського вторгнення в 22-му році. Двосторонні відносини були затьмарені гальмуванням Угорщиною санкцій і військової допомоги. В Європейському Союзі, а також контактами усього угорського керівництва із Російською Федерацією, із представниками Російської Федерації минулого тижня наш президент також розповів, що Київ і Будапешт працюють над підготовкою двостороннього документа, який торкнеться, зокрема, безпекових питань, і вступу України до Північно-Атлантичного альянсу. Так, от на цей момент Зеленський вже прибув до Угорщини, де візьме участь у цьому саміті Європейського політичного співтовариства. Тому очікуємо. На результати очікуємо на двосторонні зустрічі, домовленості. Ну і відповідно на перші повідомлення із цього саміту. Тим часом, Зеленський також підписав закон щодо вдосконалення функцій національного банку з державного регулювання ринків фінансових послуг. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк, і за його словами. Підписано законопроєкт номер 11043, що удосконалює функції СБУ з державного регулювання ринків фінансових послуг. Таким чином закон розширює повноваження регулятора і спрощує надання платіжних послуг небанківським установам, зокрема, дозволяє фінансовим компаніям, ломбардам, кредитним спілкам і е, решті надавати платіжні послуги на підставі їхньої основної ліцензії без отримання додаткової при цьому. НБУ отримає право встановлювати вимоги до регулятивного капіталу небанківських провайдерів платіжних послуг. Закон також посилює відповідальність за порушення у сфері платіжних послуг. Максимальний розмір штрафу для надавачів платіжних послуг, включно з банками, зростає до 5% від суми операцій, проведених із порушеннями замість теперішніх 170 тисяч гривень, фіксованої стабільної суми. Крім того, закон розширює можливості НБУ щодо проведення перевірок. Відтепер регулятор зможе здійснювати їх не лише е офлайн, але й в онлайн режимі, з обов'язковим наданням дистанційного доступу до необхідних документів та інформації, що значно спрощує процес перевірок. Закон допоможе боротися з різними фінансовими шахрайствами, у тому числі і з дропами. На цьому фоні цікаву публікацію е не пов'язану, звісно, з регулятивними. Законами нашого НБУ CNN написали цікаву новину про те, що Дональд Трамп, який цінує лестощі і лояльність, уважно стежить за тим, хто зі світових лідерів намагається вийти із ним на зв'язок на фоні його перемоги на президентських виборах. Звісно, колишній президент Трамп і його союзники, як пишуть журналісти, уважно стежать за тим, хто і коли звертається до нього. Звертається до нього після президентських виборів за словами джерел, Трамп радів контактам з іноземними лідерами напередодні виборів і запитував у приватній розмові, чому деякі лідери не намагалися із ним зв'язатися. На початку цього року, коли почало здаватися, що Трамп переможе на праймеріс в Айові. Він відстежував хто з республіканців і коли його підтримує, і це вплинуло на те, як він поводиться із конкретними людьми. Зараз він робить те ж саме, коли мова йде про світову арену. Але Трампа чесно і щиро привітали абсолютно всі лідери Європейського союзу, включено з окремими представниками партнерів і друзів Сполучених Штатів в позаблокових системах. Тобто йдеться про європейський союз, йдеться про Україну, йдеться про Ізраїль, йдеться про е, всіх його, скажімо так, друзів як країни. Але стосовно республіканців, сенатор від цієї партії, від республіканців Марко Рубіо від штату Флорида сенатор вважає, що війна, яку Росія розв'язала проти України. Зайшла у глухий кут, і її потрібно довести до кінця. За словами Рубіо, немає того, хто не хотів би завершення війни. каже: я думаю, що українці були неймовірно хоробрими і сильними, коли протистояли Росії. Але, врешті-решт, те, що ми тут фінансуємо, це патова війна, і вона повинна бути доведена до кінця. Я думаю, що тут повинен бути здоровий. Глуст Дональд Трамп і його кандидат у віцепрезиденти, сенатор від штату Огайо Джей Ді Венс критикували великі суми грошей, які Сполучені Штати направили в Україну для зміцнення її оборони. Рубіо каже, що Трамп, який заявив, що може припинити бойові дії в Україні за 24 години. То він говорить, що хоче, аби війна закінчилася. Каже, не потрібно бути фанатом Владіміра Путіна, щоби хотіти закінчення війни. І він при цьому додав, що Україні знадобиться 100 років. Щоби відновити країну, за даними The Hill, Рубіо розглядається як можливий державний секретар в адміністрації Трампа, який, очевидно, судячи з його позиції, лобіюватиме. Тему закінчення війни неясно поки що тільки якими методами, тому що Джей Ді Венс має свою пропозицію, яка не підходить Україні. Дональд Трамп говорив просто про те, що він, як тільки сяде в Білий Дім, закінчить війну за 24 години, і це станеться наступним чином. Він посадить Дональда Трамп, Він посадить точніше Володимира Путіна і Володимира Зеленського за одний за один стіл і внесе їм чітке, просте. Питання або пропозицію закінчити війну, якщо погоджується Путін, війна закінчується там, де вона зараз є. Якщо Путін не погоджується, Україна отримує все можливе озброєння для того, щоб закінчити цю війну самостійно. Наскільки це реалістичний план? Годі навіть про це говорити, тому що цього ще не відбулося. Це перше. Друге, російське МЗС, як тільки закінчилися вибори в Сполучених Штатах, і стало зрозуміло, що Трамп стає 47-м президентом цієї країни, надіслало таке собі повідомлення, де повідомило це Марія Захарова. Говорила про те, що Росія відстоювати жор жорстко і безпринципно відстоюватиме свої інтереси для того, щоб досягати цілей своєї так званої СВО. Це Можливо, можна вважати певною відповіддю на оці заклики і повідомлення, які з'являються у соціальних мережах певних е політиків в Сполучених Штатів, в певних медіа, які говорять про те, що пора сідати за стіл переговорів. Росія свій крок принаймні зробила, принаймні публічно. Трактувати його знову ж таки можна по-різному, але будь-які висновки щодо цього можна буде робити після 20 січня, коли закінчиться процес інавгурації, почнеться точніше, і закінчиться процес інавгурації, і Дональд Трамп офіційно. Стане президентом, прийнявши на себе повноваження лідера цієї країни.